понеділок зі сховища Центрального банку було викрадено понад 20 мільйонів доларів. Нікому не нашкодити! Така була угода! Я не хочу прожити все своє життя озираючись! Це єдиний спосіб повернути собі те, що вони в нас вкрали! Хто це такий? Я не бачу гільз. Перестрілки не було? То які в нас шанси щось дізнатися від цього чувака? Хто його знає? Шанси 50 на 50, що ми їх знайдемо. Розмовляти з ним тільки в моїй присутності. Привіт, я Лукас. Я тебе знаю? Ні, ти не знаєш, але я тебе знаю. Знаю про твою історію і про пограбування банку. У нього повна ретроградна амнезія. Вона справжня, чи він вдає? У мене немає жодних спогадів про те, хто я, до часу, коли я опинився тут. Детективе, це найважчий випадок у моїй практиці. А якщо я зможу тебе звідси витягнути? Поясніть мені. Якщо він не дієздатний, як він звідси вибрався? Він справді ненормальний. Чи він нас дурить? Навіщо ти це робиш? Десь сховані 20 мільйонів доларів. І ми думаємо, ти знаєш, де саме. Я не знаю, де ці гроші. Було 7 років, щоб розкрити вбивство, але у тебе нічого нема. Не переймайся. Тут щось сталося. Я це бачу. Я йому не довіряю. Я теж йому не довіряю. Щось побачиш? Зателефонуй мені. Хто це? Має бути співучасник. Ці люди прийшли за грошима. Якщо вони їх знайдуть, нам кінець. Якщо мене посадять, я хочу знати за що.